Шановні друзі, всім доброго дня. Ситуація на Богатирській, Авдів-Ліс. І подивіться, будь ласка, проїхав на червоне світло. Звичайно, українці скажуть, що це завершення маневру, але тут ніякого завершення маневру не було. Бачите, він навпаки прискорився і проїхав, хоча міг спокійно собі зупинитися 2-3 рази без нестановлення. І друга аварія сьогодні на шляху під шляхоповідом біля блокбастеру. Автівка перетворилася на лівий бор, не знову намеречимось. На щастя, без тяжких травм, продовжуємо слідкувати за подіями.